селі Семенівка на одне місце в дитячому садку претендує 3 дитини дошкільного віку. І з кожним роком черга малечі до дошкільного закладу збільшується. Для того, щоб вирішити цю проблему, наразі розпочато масштабний ремонт одного з корпусів дитсадка, який тривалий час не використовувався. Мы запланировали и начали работы по реконструкции отдельно стоящего корпуса детского садика и планируем в этом году его закончить и к 1 сентября, или может быть чуть-чуть там, если успеют строители, может быть чуть позже, запустить полностью этот корпус. Что нам это даст? У нас будет по две возрастных группы в детском садике, и мы, по крайней мере, на ближайшие 5 лет, по прогнозам, обеспечим повністю підростаюче покоління дітей дошкільного віку дошкільним образованням. Реконструкція старої будівлі передбачає запровадження енергозберігаючих технологій та заміну всіх комунікацій. На ці роботи з сільського бюджету виділено 1,5 мільйона гривень. Семенівський сільський голова Андрій Єрмоленко зазначає, що це не єдиний проєкт з благоустрою об'єкту соціальної сфери. Але, зважаючи на гостру необхідність в додаткових місцях в дитсадку, було прийнято рішення в першу чергу профінансувати цей ремонт. Місцевий очільник висловив сподівання, що вже восени оновлений корпус дитсадка запрацює.